Програма «Велич особистості» в ефірі парламентського телеканалу «Рада». Я вас вітаю. Сьогодні будемо говорити про українського класика, одного з найкращих ліриків в українській поезії, письменника, поета Володимира Сосюру. Про героя-мученика згадуємо разом з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, вітаю вас у нашій студії. Володимир Сосюра народився 25 грудня 1897 року на станції Дебальцеве. Батько за фахом кресляр мав французьке коріння. Правильне родинне прізвище, за словами поета, Сосюр, навіть з приставкою «Де». Сосюра брав участь в Українській революції, спершу в армії УНР, пізніше в Червоній армії, належав до низки літературних організацій «Плуг», «Гарт», «Вапліте», є автором понад 30-40 збірок поезії відомого роману «Третя рота». Отже, з приводу прізвища, можливо, почнемо нашу розмову. Все ж таки він себе вважав предком француза Густава Сосюри, солдата наполеонівської армії. І вважав, що його дід Володимир Кирилович писав свої вірші і ставив під ним підпис Сосюр. Прізвище Сосюр. Так, відомо... І навіть докоряв писарям, що вони українізували їхнє прізвище. Ну, нормальний був діду, якщо докоряв писаря, що українізуєте прізвище. Реально є відомий мовознавець Фердінанд де Сосюр. Дуже популярний у лінгвістичних колах мовознавець, який розмежував поняття мови і мовлення, синхронії, діахронії. Можливо, це справді предок Сосюри, хоча є такі дослідники, які сміються з того і кажуть, що це його фантазії і вигадки. Оце цікаво, що би Сосюра сьогодні сказав, що хтось тепер каже, що він вигадав, розумієте? Що насправді прізвище від нашого Сюсюра, оце Сюсюра, що на Кубанщині взагалі була ціла станиця тих Сюсюр. Але Сосюра не приймав такої форми і народився дійсно там, де ви сказали. Для нас сьогодні це особливо трагічне місце, Дебальцеве, а не Дебальцево. І Сосюра наголошував саме на такій формі. І він дуже любив Донецький край. І своє село, де він народився, з дуже дивною назвою «Третя рота». Бо третя рота називається через те так, що на тих теренах стояв колись російський гусарський полк, третя рота там стояла. Ну, окупанти прийшли до нас на землю, окупували наші землі ще в 19 столітті і так назвалися. Починав Сосюра, звісно, писати російською мовою. Народився він у надзвичайно бідній родині, шалено вони бідували, але воював він в армії УНР. І воював він, пані Наталю, не епізодично, десь собі там рочок, а від початку національно-визвольної боротьби, від 18-го року, воював до року 1920-го. А от дивіться, свої пригоди у Петлюрівському війську Сосюра назвав жовто-блакитним пеклом, з якого я ледве вирвався. Це про, про це він пише, Наталю, власне, в тому романі «Третя рота». Над яким він працював не одне десятиліття. Спочатку він його писав в 1926 році, потім повертався до нього в 40-х роках, потім повертався вже в 60-х роках. І якщо вірити всьому тому, що там написано, то, чесно кажучи, волосся стає дибки від того, наскільки людина, даруйте, не мала цілісного світогляду. Це, от, власне, його вважають цей роман автобіографічною повістю письменника? Автобіографічною повістю. Але щоб зрозуміти його трагедію, бо ми не маємо права нікого засуджувати, наше завдання – зайти в долю Сосюри, як в долю України, як в долю того краю, з якого він походить. Зрештою, наше завдання – зайти в його вірш «Любіть Україну», який сьогодні наших бійців там на Далекому Сході надихає до боротьби. Розумієте? І ми маємо правдиво оцінити, що з ним все-таки тоді сталося. Що він, воюючи в армії Петлюри, не просто він воював в армії Петлюри, пані Наталю, він був серед 12 вояків. Найближених до Петлюри. Наближених, не просто наближених до Петлюри, він був серед тих, які, страшно сказати, арештовували Болбочана. Ну, от, власне, Петлюра йому і доручив цю справу, вона називається «Спецоперація Сосюра». Це просто неймовірно. Про це також треба говорити. Але тоді, коли оці 12 від Петлюри мали убити Болбочана, то січові стрільці Коновальця відбили Болбочана. І Болбочана вже було вбито пізніше. А от, власне, оцей твір, що з'явився, вірш «Я комсомолець стріляй», легенда існує така, що від початку цей вірш мав іншу назву. Звісно, інші рядки «Я гайдамака стріляй». Тобто це саме стосується Болбочана? Звичайно. Ну, це стосується того періоду, коли він був в гайдамаках.
Він казав, що він пішов до армії Петлюри передусім через те, що він був захоплений романтичною козацькою історією. І тут раптом козацтво зреалізовується. Створюються полки гайдамаків. І він, як каже, без штанів пішов туди з усім своїм задоволенням. Тобто, коли читаєш, пані Наталю, третю роту, то ти усвідомлюєш, що перед тобою молодий юнак, якому скільки там рочків, 21-19, що це абсолютно людина пішла туди не з цілісно сформованою системою бачення того, хто я такий, а просто за стихією він пішов. І той полк, в якому він служив, чи це зовсім не полк, він вживає відповідні назви, українські терміни, військові одиниці, він сам каже, що він насправді був абсолютно збільшовичений. Тобто ми всередині того, тої структури військової, коли нам би казали, за кого ми маємо йти, за Голоту, як кажуть більшовики, чи за самостійну Україну, звісно, що ми обираємо Голоту. Бо ми самі Голота. Тобто Голота не може вибрати не Голоту. Крім того, він казав, що ці ідеї, які нуртували в тому середовищі, де він був, абсолютно були несумісні з ідеями, наприклад, тих сотень мазепинських чи галицько-буковинського курення на чолі із Коновальцем. Хоч він казав, що мене у школі старшин, коли мене відрядили вчитися військової справи, тому що він був професійним воякою врешті-решт, і Петлюра поставив на нього як на професійного вояку, він відправив його далі вчитися до Житомира, то він казав, що нам ці старшини читали лекції в дусі галицького націоналізму. І, звісно, що він в цій третій роті, пані Наталю, не міг оповісти всю правду, але в мене запитання, він лукавив з тим часом, коли та третя рота виходила в 60-х роках, так? Чи він лукавив самим собою? Мені здається, що його трагедія, власне, була в тому, що він був абсолютно роздвоєною особистістю. Ну, слухайте, тому його ж так і назвали, що він був письменник із дурдома. Про нього ж так і говорили. А чи він був там письменник? Що він був божевільним. От зараз ми дійдемо до цього моменту в його житті. А давайте з приводу от, все ж таки третьої роти. Так. Це тут згадується про Скурівський погром, да? Наймасштабніша єврейська різанина, яка відбулася 15 лютого 1919 року. У мене є рядки, які врізалися, страшні сцени врізалися в пам'ять Володимира Сосюри. Я пам'ятаю дзвін церковний. Біля огради край села, команди крик і жах безмовний, де кров розстріляних текла. Я одного забуть не смію, як умирав він в ту зиму. Йому штиком пробили шию, і з рота вийшов штик йому. Так, це страшні спогади, які він пережив. Ну, але слухайте, війна – то є війна. Під час війни ніхто нікого не гладить, і ворога треба знищити, а не так, як ми бавимося з ним. Тому, коли він бачив села, вкриті трупами з голоду, у нього були такі самі відчуття, як під час національно-визвольного змагання 17-18 року. Але є оця його поема «Два Володьки». Два Володьки, які не можуть помирити між собою всередині, як тобто, він сам каже. Про нього, так? А як ж? Який каже, що він не може помирити між собою комунара і націоналіста. І він не знає, на який він бік має стати. І чим це все, пані Наталю, закінчується? Що він з націоналіста став більшовиком? Ну, це закінчується. По-перше, це закінчується дуже серйозним психічним розладом. Коли його відправляють насильно, як ви слушно сказали, сюди на Сабурову дачу. Але як його відправили в цю психіатричну лікарню, ми тільки тепер дізнаємося це із роману «Третя рота», який за життя Сосюри не був опублікований в повному обсязі. Бо коли це прочитав один партійний діяч, то він сказав, та це не можна публікувати. То можна, ну, ми не можемо вірити всім тим речам про синьо-жовте пекло, яке воно пише. Якби він не написав про синьо-жовте пекло, то не було б жодних шансів публікувати в його часи цей твір. Розумієте? А дивіться, про нього пишуть, що божевільний Сосюра пише вірші краще, ніж нормальний Кулик. Так, як це сталося, що його відправили у божевіллю? У божевільню. Відправив його у божевільню його друг по цеху, письменник Микитенко. Чому цей письменник Микитенко, автор нікчемного твору «Диктатура», який називається, і ставив, до речі, ту диктатуру Курбас, ми про це говорили, просто помстив йому через те, що він дружину Микитенка назвав міщанкою і там ще якимись різними словами. Це, власне, було пов'язано із скандалом дружиною Кулика? З дружиною Микитенка, саме все-таки Микитенко. Не Кулика, ага. З Микитенка. Саме вона посприяла, щоб його відправили на цю Соборову дачу. Так. І найцікавіше, що
Очільницею всіх психіатричних клінік тоді в Україні була дружина міністра освіти Затонського. І саме за паличкою оцього Микитенка, який, звісно, служив цій владі в страшний спосіб, було організовано просто викрадання Сосюри у психіатричну клініку. Його привезли туди, як тобто абсолютно... Його, по суті, насильно туди насильно. Завезли? Просто він приїхала. Не був психологічно хворим? Ні. Приїхала машина, запхала його в ту машину, перебрані в санітарів міліціянти, запхали його в цю машину і привезли в клініку. Вкололи його чимось страшним, заламали йому руки, він це все описує в цій третій роті. Але професор, який мав робити над ним ці експерименти, сказав йому: ви здоровий чоловік. І він втікає з цієї психіатричної клініки. Завдяки цьому професору йому вдається віднайти одяг, а не цю, той одяг, в яких її там одягають. І він якимись правдами-неправдами приходить додому. Щодо його родинного життя – це окрема трагедія. Так? Тому що ця жінка, якій він присвятив свій шедевральний текст «Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання», цей вірш написаний на початку 20-х років і присвячений він Вірі Березніній. І цій Вірі Березніній більшість літературних критиків сьогодні приписують шовінізм, що, мовляв, вона була червоним комісаром, так? І вона ніколи не приймала національних цінностей Сосюри, хоч як би ми говорили про його збільшовичення, пані Наталю, але він любив Україну. Через це у них і не склалося подружнє життя, адже вона була його першою дружиною. Все-таки він у своїй третій роті пише, що не через це. От тому тут невідповідність між тим, як трактують. Він пише через те, що вона стала типовою міщанкою. Ну якщо ти така комуністка, якщо ти така робить факівка, якщо ти така червона, то живи так, як живуть червоні. Смокчи пальчик, ви ж всі бідні маєте бути і нещасні. А ти хочеш гроші від мене постійно. Я маю оплатити тобі освіту, я відмовляюся здобувати освіту, бо я не маю чим заплатити, так? А тобі я маю платити. От на цьому фінансовому ґрунті виникає цей конфлікт. Але є один його текст, в якому він пише, що ти не зрозуміла моєї ідеї. А Сосюра завжди казав, я щасливий з того, що я українець. Розумієте, вибити з нього українське, оце наше українське Донецьке, було неможливо. Тобто воно залишалося, коли він був уже з більшовиками? Абсолютно правильно. Тільки, пані Наталю, оця довірливість, наївність, інфантильність, дитинячість. Вона це все залишалася вона в дорослому Сосюрі? Вона залишилася в дорослому Сосюрі. І коли він втікає з цієї божевільні, і за якийсь час, коли його викидують з партії, це виявляється, викидування його з партії стало для нього, більшовицької партії, в яку він вступає в 1920 році, де він практично під час бою переходить до Червоної армії. І в своїй третій роті він описує, з яким задоволенням він спостерігає, що от майорить червоний прапор. І як його вражає те, що коли ти підходиш до більшовиків, і вони кажуть, що ми з цілого міра, тобто нас так много, так що ви з тою якоюсь там самостійною діркою, самостійною Україною носитеся? Ми все одно це все здолаємо, так? Ми все одно будуємо велику пролетарську країну не тільки в нас. Це реально на нього впливає, і він йде до них. Але його потім викидують з цієї партії через ці поеми, з яких оцей Володька, українець, проступає. І що робить тоді цей Володимир Сосюра? Він пише лист кому? Йосипу Виссарионовичу. Сталіну. Він пише лист Сталіну, це отак наша інтелігенція, пише листи тепер Порошенкові. Так чекайте, а цей лист Сталіну він писав, коли був на Сабурові дачі? Звичайно. Він пише той, коли його відправляють в божевільну. Він пише, якщо ви маєте цього листа, то ви можете зацитувати. Якщо ви його не маєте, то зацитую я. Ви маєте цього листа чи ні? Отже, він звертається до нього, я не відразу натраплю на цей лист. У мене є. 1934. Мене ісключили з партії, як зоологічного націоналіста. А я не мислю жизни без партии. Так, звичайно. Меня доводили до мысли о самоубийстве, но я не сделал этого, потому что слишком много страдал украинский народ, чтобы его поэты стрелялись. А в кінці листа: ты мое единственное спасение и прибежище.
Отець, спаси мене. Да. До речі, листа листа прочитала його друга дружина Марія і уклала до конверта довідку із психлікарні. Я не знаю, я це просто вичитала із інформації, до якої готувалася. Да. І тільки відповідь надійшла, а в ній рукою Сталіна: «Восстановіть в партії, лічіть». І ось як його встановили в партії і лічили. Кажуть, що на Сталіна вплинула оця форма звертання «Отець, спасі». Да. «Отець, спасі». І ось відбувається судилище над Сосюрою. Судилище в сенсі повернення його назад в партію, бо отець ж сказав, як тут не послухати. «Моя нездійсненна мрія здійснилася». А, ні, він тут пише, що його нездійсненна мрія здійснилася, його записали в Червону роту. Він став більшовиком. А його нездійсненна мрія здійснилася, коли його повернули в партію. І він тішиться з того, яка несамовита радість сталася в його житті. Він не чув під собою ніг від щастя, що його повернули до партії. Тобто це, пані Наталю, коли це, ти це зараз читаєш, ти розумієш, це божевілля чи це реально віра така? А, наприклад, ось такі слова. «Велика партія, якби я вірив у Бога, я б молився тобі, так як я люблю тебе, і схиляюся перед тобою, як твій смуглявий син, якому ти дозволила і допомогла залишити до сивого волосся дитячу душу, ось, власне, дитяча незріла душа, і юну пісню, що живе тільки тобою, моя партія, мати моя геніальна». Як це можна сприймати? Я не знаю, як це зрозуміти. Це зрозуміти? Тому його одноліток, реально одноліток Євген Маланюк, різко засуджує це в одному зі своїх творів. І Сосюру змушують Маланюкові відповісти. Тобто це були абсолютно щирі рядки так, Сосюри? Так, це були щирі рядки Сосюри. Він весь такий у своїй третій роті. Але, пані Наталю, з нього знову зсередини вистрілює українець. Коли вистрілює українець? Не дивлячись на те, що така відданість партії. Так. З нього вистрілює українець коли? В 1944 році в Уфі, коли евакуйовано письменників Уфу, йде війна, у нас фронт в Україні. В Уфі він працює разом з іншими письменниками, як кореспондент чи як там ще хто. Він пише свій шедевр «Любіть Україну». Той «Любіть Україну», який сьогодні надихає українців. Бо цей текст, який я прочитала, він не надихає українців, правда? Він шокує українців. Він шокує, просто але не можна зрозуміти, що ці рядки пише Сосюра, який весь українець. Так, але ми маємо розуміти, що таке є у нашому народові. Оцей інфантилізм колосальний. І він пише оцей шедевр «Любіть Україну», який увійшов у збірку, увага, за яку Сосюра в 48-му році отримує сталінську премію. Що це означає? Що партія сказала «хорошо», любити можна Україну, так любити Україну. Угу. Партія сказала «хорошо», але раптом партія в 1951 році в російській газеті «Правда», московській, перепрошую, пише розгромну статтю про Сосюру як зоологічного українського буржуазного націоналіста за той вірш, за який вона перед тим дала добро. Сталінську премію. Виникає запитання, звідки взявся той вірш Сосюри. Поширена примітивна думка, пані Наталю, така, що, мовляв, Україна у війні, Україна у вогні, інакше кажучи, за Довженком. Ясно, що людина віддалена від України переймається її долею, і під впливом цього виникає цей вірш. А насправді цей вірш виникає під впливом дуже знакових, показових і характерних побутових речей, які нас з вами, пані Наталю, кожного дня оточують. Ось одна женщина, яка з ним перебувала в Уфі, каже таку річ в 44-му році. «Как я соскучилась за українським салом». Колега, який стоїть поряд з Сосюрою, уявляєте, війна. Вона хоче повернутися в Україну не тому, що ця земля бомблять, її зараз знищують, а тому, що там класне сало, а в Уфі такого файного сала нема. Цей чоловік каже: «А за українським народом ви не соскучились?» А вона відповідає: «Для мене родина там, де мені хорошо». Це рве Сосюру, а він це чує все. Далі ще що рве Сосюру. Він знає, що відповідно до наказу Мануїльського з номера газети чергової знято Шевченкові слова, а він Шевченка обожнював.
Такі Шевченкові слова: «Учіться, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». Знято слова Сидора Воробкевича: «Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, але ж камінь має». Сусюра вибухає і пише оці рядки: «Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами». Потім його змушують ці рядки викинути і сказати: «Не, без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяним в полі вітрами», а написати: «Між братніх народів, мов садом ясним, сіяє вона над віками». І сьогодні, пані Наталю, наші з вами чарівні дітоньки в школах вчать не оцю версію, яку я зачитувала, радянський варіант, а вчать радянський варіант, що між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над вітрами. І це Сосюра виправляє. Так як він виправив «Сті, гайдамако, стріляй», він гайдамаку виправив на «Комсомолець, стріляй». Що робить Сосюра, коли його звинувачують за цей вірш в українському буржуазному націоналізмі? Просить пробачення. Каєшся. Звертається до Сталіна. Ну, кається, що він більше він так... Він же любить партію. Він любить партію, він кається, він каже, що він більше не буде, він виправить все, як треба. І з цим каяттям він живе до кінця життя? Але він дістає інфаркт. Не витримує серце. Крім того, перед тим ще виходить збірка, яку він називає «Серце». Там є просто геніальний текст про серце. Розхристане, роздерте, м'ятежне, пошматоване. Це шедевральна лірика, це про його серце. Виходить цей вірш, і він записує ще зі свого голосу, є голос Сосюр. Ми можемо почути, як він читає «Так ніхто не кохав». Ми можемо почути, як він читає «Коли потяг удаль загуркоче». Я не знаю, чи ми можемо почути, як він читає «Любіть Україну». Думаю, що це не ризикнули записати. Хіба, може, я про це не знаю. Дав би Бог, щоб це було. І незабаром отримує другий інфаркт. Так закінчується життя цього, як про нього казали, великого ніжника, який загубився між комунізмом і націоналізмом, який є знаком для нас того, що не можна бути таким інфантилом в політичних питаннях. Розумієте? Що будь-яке хитання, воно призводить до смерті. А ми можемо хіба подякувати Богові за те, що він дав йому силу написати оцей шедевр «Любіть Україну». Що він дав йому силу написати, Боже, поему, вступ до якої лише був опублікований, і через те почалося його цькування. Цього ми з вами не сказали. Це поема «Мазепа». Навколо радости так мало, який до чорта днів бадьор, коли ми крила поламали у леті світлому дозор, каже цей чоловік. Ви уявляєте, це 27-й рік. Він ризикує опублікувати вступ до поеми «Мазепа» абсолютно протиросійський. Тобто ти читаєш сьогодні, і ти відразу йдеш на фронт з цією поемою «Мазепа». Це повний надих воювати з ворогом. Це також робить Сосюра. В той період Сосюра пише поему «Розстріляне безсмертя». Ми тепер оцю епоху, в яку жив Сосюра, називаємо «Розстріляне відродження». Саме ці твори стало підставою назвати його українським буржуазним зоологічним націоналістом. Тобто навчимося на долі Володимира Сосюри не робити катастрофічних помилок і молитися на партію. Ну дивіться, про хитання в його політичних поглядах ми вже з'ясували. Хитання було у нього і серед жінок, адже ну, йому подобались жінки. Ми вже згадували про першу жінку його, Віру Берзіну, так? Так ніхто не кохав. Так ніхто не кохав, двоє які діточок. Він присвятив. Так, двоє діточок було від цього шлюбу. Олег і Микола. А друга його дружина, Марія Данилова, вона була на 12 років молодша за Сосюру, закінчила балетну школу, син у них був Володимир. І в 1949-му її заарештували за начебто розголошення державної таємниці і заслали аж до Казахстану. Після цього в нього також був роман ще з одною жінкою, але коли через 5 років повернулася Марія, то заради неї він розірвав попередній вже другий шлюб і залишився разом з Марією і разом уже з нею прожив до кінця життя. А от ще були скандальні історії, ми вже згадували за дружину не Кулика, а Микитенка. Микитенка, да. І ще із Наталією Забілою відомий письмо. Він в неї був закоханий, а вона не була в нього закохана. Ну то біда тоді. Пані Наталю, його особисте життя – це посилення його внутрішньої трагедії. Марія, вона реально працювала на МГБ.
Вона реально була завербована. Вона робила доноси на відповідні середовища, і серед тих доносів були доноси на власного чоловіка. І коли вона зникала десь з хати, і Сусуєра не знав, куди вона ділася, вона насправді виконувала відповідні завдання. Але всі ті, які роблять такі речі, самі від того потім згинуть. Її реально звинувачують в тому, що вона розголошує державну таємницю. Тому що вона комусь реально зізналася, хто вона така і що вона робить. Її заслали, так, але це реально. Але не Сусюрі, Сусюра цього не знав. Сусюра цього не знав, Сусюра потім про це дізнався, але це зовсім не вплинуло на його почуття до неї. Любов – це така сила, що на неї ніякої іншої сили нема. Тому коли 5 років минуло і вона повернулася, відсидівши реально за розголошення таємниці, вона реально на них працювала, він розриває стосунки з цією жінкою другою і кажуть, що він ніс її на руках додому. І вони, пані Наталю, прожили щасливе далі життя наступних 20 років чи скільки. Тобто ця Марія – це була балерина, з якою він познайомився в Сталіні. Сталіно – це теперішній Донецьк. Вона говорила російською мовою, звичайно. Ну, він також спочатку писав і говорив так, російською. Так, в них були надзвичайно непрості стосунки. Це була дуже скандальна сім'я і загальновідома в тому будинку слово, де вони всі жили. Але на це почуття не було жодної ради. Потім вона стала оберегом для Володимира Сусюри. Так? Тобто його особисте життя таке саме травмоване, як і політичне життя. Коли хотіли знищити людину, то їй обов'язково закидували щось таке страшне і ще в особисту долю. Але тут Сусюра виявився сильніший. І реально та жінка в другий період життя стала для нього порятунком. Бо вона реально тоді про нього дбала. Тобто, уявляєте, в які страшні пастки часу потрапляли тоді люди. І як це показово для нас сьогодні, не допустити до оцього насильства над, ну, над ідеологією якоюсь. А тоді було насильство над якою ідеологією? Над націоналістичною ідеологією. Бо будь-яка любов до своєї землі трактувалася як переступ. У більшовиків були різні форми і методи знищення людини. От ми вже згадували, як його в лікарню психічно завезли, а він насправді був абсолютно не хворою людиною, хоча роздвоєння таке певне було. Роздвоєння було, але це не була шизофренія, це були нервові зриви. А нервові зриви лікуються, шизофренія не лікується. Дивіться, а мені це нагадало цей епізод, коли його привезли в психіатричну лікарню із твором «Майстер і Маргарита» Булгакова. І він був знайомий з Булгаковим. І, можливо, оцей епізод і лігло в основу «Майстер і Маргарита», твору Булгакова. Ну, може... Там теж згадаємо Івана Бездомного. Його теж привезли, начебто хворого. Але ж він не був хворим. Ну, абсолютно правильно ви перед тим сказали, що це був один із методів тодішньої влади знищувати. А видатний наш поет, письменник шістдесятник Володимир Рубан, його роман «По той бік добра», де був? В божевільні. А автор роману «Листя з землі» Володимир Дрозд, де був? В божевільні. Вони на Сусюрі перевірили цей метод. До речі, пані Наталю, на теми мови Сусюри є дуже глибокі роздуми у його тому романі «Третя рота». На теми мови і на теми історії. Чому мій народ, запитує Сусюра і сам відповідає, такий поневолений? Ну і я чому такий поневолений? Чому я такий роздвоєний і контроверсійний? То тому що 300 років панування Росії на моїх землях, каже сам Сусюра. І не просто Росії, 300 років панування на моїй землі, підкреслює цей чоловік, російського православ'я, яке стало найбільшою отрутою для українців. Уявляєте, це він передбачив те, в що перетвориться московський патріархат на українських, на українській церкві. Це одна проблема. Тобто він давав дуже правильну оцінку тим речам. І разом з тим співав «Осанну партії». Може, це був інстинкт самозбереження, я не знаю, як це пояснити. Але друге, пані Наталю, це мова. З нього сміялися і йому дорікали, що він пише українською мовою. Зачем? Все ж хорошо, можна писати по-русски. Ну, ти ж, мовляв, з Дебальцева, чого ж ти пишеш? І тут він ставить запитання одному професорові, який читає в ньому лекції. Запитання таке. Чому Пушкін так писав по-русски? Коли мова спілкування в родині Пушкіна, звісно, що була французька. І це питання Сусюра ставить публічно серед усіх студентів. Студенти починають сміятися з нього. Ти дурень якийсь. Все зрозуміло, засновник російської літератури, геніальний Пушкін, взагалі. Які можуть бути тут питання щодо Пушкіна? І що каже на це професор? Це надзвичайно важливо. Товарищі, каже професор,
Здесь не до смеха, вопрос очень серьезный. Информирую, Пушкину гораздо легче было писать по-французски, потому что он думал по-французски. А по-русски он писал потому, что был под влиянием народного творчества. А народне творчество – це няня, яка його виховувала. Оця колискова – це мама з татом при дитині. Професор розв'язав мої останні сумніви. Справа в тому, що за мій перехід як поета з російської мови на українську я не подобався багатьом студентам. Вони дорікали мені за це майже як за національну зраду, вважали українським націоналістом. Але я їм тепер відповів словами тими професора. Це мова моєї няні, це мова колискової. Це мова матері, хоча в матері там намішано стільки різної крові. Він описує свою матір як неймовірно невговкану красуню. В ній текла і угорська кров, і сербська кров, і ще невідомо яка. Ну, а все-таки французька кров? Так, він ж себе вважав нащадком звісно, на полонянського солдата. Але коли його далі запитували, я вже не буду цього цитувати, нехай кожен візьме третю роту і прочитай. Я українець, я пишаюся з того. Я щасливий, що я українець. Коли пані Наталю читаєш, як він описує це село, третя рота, ти розумієш, що то є реально дуже щаслива людина, що він цю землю ніколи нікому не віддав. Причому, що саме цікаве, що цей щасливий українець народився на Донбасі. Так, щасливий українець народився на Донбасі, і той щасливий українець, тепер я до всіх них звертаюся, написав вірш на захист української мови таким способом. Я знаю силу слова. Воно гостріше така, і швидше навіть кулі, не тільки літака. Воно проміння швидше, в нім думка і почуття, воно йде в народи для вічного життя. Коли це слово зброя, як день, що не схолов, коли живуть у ньому ненависть і любов. Воно як влучна, воно влучає, як куля, ця зброя золота. Коли у нім ненависть, з любові вироста. Воно над зорі лине, а в нім живуть, як спів, любов до батьківщини і лють до ворогів. Це нас тепер закликають любити ворога. О, зброї щастя, слово, я жить з тобою звик. Ти квітка у любові, в ненависті ти штик. Це сказав уродженець Дебальцева. Володимир Сосюра. Володимир Сосюра. Дякую за розмову, Ірина Фаріон, доктор філологічних наук. І це була програма «Велич особистості». Я дякую, що ви були з нами. Зустрінемось рівно за тиждень.